Будинок, в якому жила сім'я Тетяни Прохорової, згорів разом з усіма документами у 2005 році. Міська влада виділила їй кімнату в гуртожитку, але жити там з дітьми, двоє з яких мають діагноз дитячий церебральний параліч, неможливо, запевняє жінка. Тому брат Тетяни винайняв собі житло, а їй поступився власним приватним будинком. Тетяна каже, після смерті чоловіка жити родині дуже важко. Один з хворих дітей прикутий до ліжка. Крім ДЦП, у нього ще епілепсія, тому він потребує постійної уваги. Раніше я працювала, хоч якось утримувала їх. А зараз, через те, що у молодшого почастішали напади епілепсії, я змушена була кинути роботу. Напади за нападами. Коли оце він у холодній кімнаті, це небезпечно, холодно йому. Йому потрібна певна температура. Такої температури я йому не можу забезпечити, бо в домі холодно. От руки зараз холодні, і будь-якої миті, через те, що в нього холодні руки, може статися напад епілепсії. Котел для опалення в будинку не працює, тож зігрівають дитину тільки коти та пляшки з водою, яку Тетяна нагріває на газовій плиті, користуючись газовим балоном. Централізоване газопостачання їй давно обрізали за борги. Котик гріє з тебе, так? Зараз будемо кушати, зараз сладенький, зараз будемо. Ой, замерз? Ти замерз? Інвалідний візок, який Тетяна купила власним коштом, вже вийшов з ладу. Але Володимир Лютий, котрий опікується цією сім'єю, як благодійник, придбав для дітей з інвалідністю два нових візочки. Знаєте, коли мене познайомили з цією сім'єю? Знаєте, коли мене познайомили з цією сім'єю, у мене просто серце кров'ю облилося. Коли я приїхав, подивився на цих хлопчиків з інвалідністю, у них ДЦП. Після цього я почав допомагати Тетяні та її дітям. Зміг допомогти їм з візочками. Слава Богу, нам допомогли благодійні фонди «Май надію» та «Карітас». Я залучив своїх друзів, своїх знайомих. Чим можемо, допомагаємо. Володимир Лютий допоміг сину Тетяну Олександру влаштуватися на роботу. Я працюю охоронцем. Я працюю охоронцем на ринках, зокрема на вулиці Базарній. Заробляю непогано, подобається робота. Хочу працювати, щоб допомогти мамі і досягти своїх цілей. 15-річна донька Тетяни в НЕАДА навчається в училищі. Власне, саме їй в умовах карантину та дистанційного навчання найбільше потрібний інтернет, який допоміг забезпечити сім'ї Володимир Лютий. Я учусь на хіміка-лаборанта. Я навчаюся за спеціальністю хімік-лаборант. Мені дуже подобається ця професія. Вже перший курс. Все гаразд. Бабусі своїй допомагаю в господарстві, мамі допомагаю. З братиками саджу. Чи можу, тими допомагаю. 20-річний Іван, попри те, що йому надзвичайно важко пересуватися без інвалідного візка, і в нього вади зору, теж не хоче сидіти без діла. Він виготовляє дерев'яні стільці, а нещодавно зробив будку для цуценяти. Я покупати буду дермантин. Я куплю дермантин, дермантином обіб'ю, щоб їй взимку тепло було. І ще зроблю отут дверцята, виріжу таку спеціальну дощечку. І завіси куплю, маленькі такі. Щоб дверцята вирізати, їх треба вирізати за розмірами. Я виріжу і зроблю так, щоб відкривалися дверцята і закривалися. Найбільша проблема цієї родини – несправний котел опалення. Якби сім'я отримала статус багатодітної, який вона мала до пожежі в 2005 році, це б вирішило проблему, каже Тетяна. Наразі вона має лише посвідчення громадської організації об'єднання багатодітних сімей, яке не дає жодних пільг, не кажучи вже про матеріальну допомогу від держави чи міста. Роз'яснення з цього приводу надала телефоном начальниця управління соціального захисту населення Запорізької міської ради по Шевченківському району Ольга Гура. Прохорова Тетяна Іванівна. Так як вона зареєстрована на вулиці Фінальна, 16 Давудського району, необхідно звернутися саме в Давудський район. Виходячи з того, що в неї є 5 дітей, двоє з яких 15 років, 17 років, а також донька Анастасія 98-го року народження, 22 рочки, але вона є студенткою дільної форми навчання, з її слів матері. Вона може претендувати на статус багатодітна родина саме з цим дітком. Для цього Тетяна Прохорова має написати заяву в управління соціального захисту по Завадському району і надати документи, які підтверджують її особу та дітей. Герман Дубінін, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.